вечора. Щиро вітаємо вас на прес-конференції, яка присвячена підготовці до важливого матчу кваліфікації Євро-2016. Люксембург-Україна. Матч відбудеться 15 листопада в Люксембурзі на стадіоні Жозі Бартель о 19 годині за київським часом. І сьогодні ми також раді вітати представників партнера національної збірної команди України з футболу ПАТ «Банк Михайлівський», який в рамках угоди про співпрацю підготував для вболівальників пропозицію про організацію цікавої акції «Поїздка до Іспанії разом з головною командою країни». Власне, у нас присутній голова правління банку Михайлівський Ігор Дорошенко, також буде присутній голова правління компанії «Україна Футбол Інтернешнл», перший заступник голови комітету збірних команд Федерації футболу України Володимир Лашков. Він приєднається до нас. Присутній головний тренер національної команди України з футболу Михайло Фоменко і гравець національної команди України Артем Шадецький. Власне, ми розпочнемо прес-конференцію з запитань до них. Володимир Георгійович приєднається. Ми поговоримо також і про цікаву акцію для вболівальників і про організацію також. Прошу, колеги, традиційно піднімати руку, представлятися і ставити запитання, до кого ви їх адресуєте. Давайте розпочнемо з запитань до гравця. Будь ласка. Так, прошу. Наш футбол з Володимиром Крамаром. Артем, скажіть, будь ласка, зважаючи на те, що Люксембург все одно власне не Словаччина, не Іспанія, чи має бути якесь інше, скажімо так, налаштування на фінал? Ну, Люксембург та Люксембург. Так вони нам дадуть початку, це зачинся. Можливо, зараз вже в Білорусі наші фінали суперники, це і білорусі, і українці. Вони грали з цим суперником і поплатилися. Білоруси правда, македонці ледь не точно виграли, але ледь не програли. Так що це дуже серйозний суперник і з нашого боку у нас повинен бути максимально зараз. Ми на перемогу, якщо ми вже втратили. Ще в першому матчі нам вже ніяк не можна поступати далі. Прошу ще запитання. Прошу, так. Ну, це неочікуване питання про Артема Мілайська, чи я вчувала його випадку, бо є інформація, що один з представників українського штабу все-таки додивлявся два матчі Артема Захайдіка. Ось, відповідно, чи є плани припору. Це питання до тренера. Ми поки що ставимо запитання до гравця. Давайте ще спробуємо поговорити за тему, а тоді будемо ставити питання до головного тренера. Артем, основа, як в прошлый раз добре зігралась після ігри Динамо Шахтєр, зараз добре зігралась після ігри Дніпро Шахтєр, теж дуже принципіальний, дуже нервний матч. Сложних епізодів, як зараз, ребята, в частності, Зуля з Шевчуком, повторюю, там, непонятно, зараз ми розминаємося на базі, зараз построїли там боксерський ринг, каже, до біля кінця все це питання закриється. Там так жарти, каже, це спокійно, це те, що було вчора в клубі, там на футбольному полі, це одне. Так, накал, боротьба, ніхто не хотів поступатися. Ну, а збірник зовсім інше. Тут, коли команда збирається, національна команда, всі якісь клубні нюанси залишаються в клубі. Ти самі якісь були епізоди футбольні, там, якісь непорозуміння, це вже історія. Всі зараз приїхали в національну збірну і ніхто, як не ніхто на один одного без космо дивиться, адже ми так одна сім'я і всі розуміють, які перед нами все питання. Артем, ви Таліні чи не на фіфа, то ж не зламав проти. Таліні чи не ще потім стикну, одразу ми їх на фірмаді на Петровська, коли все у Львові. І... Ну, там, я не знаю, там декілька разів проглядав, в принципі, знаю, чи манеру Таліні, чи не знаю. Ну, мені все здалося, що він, так би, спеціально, як вони мені, цю травму. Це понятно. Я кажу, що він міг уникнути. Ну, так, зараз багато хто говорить, ну, в принципі, треба згадати Калінчі. Не впевнений, скаже, що він не спеціально. Ну, це футбол, звичайно, шкода, що перед таким матчем він втратив травму. І це було тому, що вийшло одужання, і так повертається на футбол. Я вибачаюся, лікувався, як говорив Володимир Георгійович, у нас приєднався. Так, прошу ще, колеги, запитання до Артема, так, будь ласка. Ігор Мейчер, два призови футболу.
тема. Що знаєте про суперника? Це не така вже безнадійна команда, яку ви бачите там рік-два тому. Зараз в сучасному футболі немає цих команд, в яких можна грати на один рівень. Всі навчилися грати в футбол, по самому і вже і нас досить добре розбирають. І ми вже включаємо, можемо бачити цього суперника під час попередніх переглядів, готувалися до матчів проти Білорусі та Македонії. І суперник не простий, я думаю, нам хоче так. Це конкретно потрапити не треба. Але нам треба підготуватися, як ми готували до минулих матчів. Звичайно, що в нас є час, аби ще достойніше розібратися з суперника і піти, скажімо так, до матчів в повній боєготовності. А зараз сам перед треба добре, скажімо так, відновитися, адже кожного гравця національної збірної будуть хороші серйозні матчі. Так що я думаю, є час і будемо готові вже буквально. Прошу до питання, що це є до Артема. Потім, якщо з'явиться, можете ставити. Тепер можна ставити питання до Михайла Івановича, будь ласка.